Казка Льюіса Керрола «Аліса в країні чудес» наповнена грайливими та разом з цим інтелектуальними експериментами, які дають поживу дитячому розуму. У цього автора випадковості не випадкові. Тож студенти-актори взяли твір за основу, додали до сценарію інтерактивні ігри, проте дотримались головної ідеї. Главный мотив даже не скорее просто показать новогоднюю сказку, а объяснить детям, что если во что-то верить, неважно, это книжка, это какие-то свои убеждения, мечта, то это обязательно будет в реальности. Точно так же, вот как наша главная героиня Алиса, которая начинает как обычная девочка, а в итоге попадает в страну чудес и становится королевой. За можливість подарувати позитив дітям студенти взялись з власної ініціативи. Переконані, у ці дні кожен заслуговує на свою казку і порцію чуда. Діти маленькі, особливо початківці, перший-четвертий клас, кожного року вони чекають цю казку. Ці студенти вже не перший рік приходять до нас в гості і дарують дітям позитивні емоції, гарний настрій та віру в чудеса. Колектив навчально-виховного закладу завжди відкритий до таких зустрічей. Цього разу дітям сподобалось усе. Понравилось, тому що всякі мультяшні герої, це дуже красиво. Вона класна, прикольна. Новогодня. Тому що танцюємо, веселимося. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Владислав Казак. Цей день.